Із 1 січня 2013 року квитки у касах залізничних вокзалів продаватимуть поіменно. Відтак у проїзний документ вноситимуть ім'я та прізвище покупця. Для цього людині, яка купує квиток, варто мати при собі будь-який документ, що посвідчує її особу. Це може бути і паспорт, і права, і любе посвідчення, яке посвідчує особу. На тому посвідченні треба, щоб була фотографія і було видно надруковано прізвище, ім'я по батькові цієї людини. Якщо квиток береться дитині, достатньо свідоцтва про народження. Попередньо визначено, кажуть залізничники, документ, що посвідчує особу, пасажиру обов'язково мати лише при посадці у поїзд. При купівлі квитка людині достатньо назвати ім'я і прізвище того, хто їхатиме. Хоча, додає Ольга Бакай, купуючи проїзний документ, мати посвідчення особи при собі все ж варто. Поки що телеграми офіційних документів в нас немає, як це буде, але бажано для чого? Щоб не було помилок, тому що все-таки як касир має якийсь документ і вона вдруковує прізвище пасажира, то краще, ніж говорить на словах. Можуть, щоб не було помилок, щоб не було потім проблем при посадці в поїзд. Повернення до іменних квитків, сподіваються залізничники, буде корисне людям. Багато звертається до нас пасажирів, які шукають своїх рідних, чи можна буде подивитися по архіву, поїхала людина чи не поїхала, тому що буде її фамілія. Можливо, поменшає так спекулянтів, вони будуть так перепродувати, тому що все-таки будуть звіряти при посадці, чи те саме, чи прізвище відповідає документу пасажира. І це буде краще для пасажирів, тому що все-таки буде, я думаю, більше місць у вільну продажу буде йти. Можливість того, що хтось купить квитки до 1 січня, а саме тоді увійде в дію продаж іменних квитків, але їхатиме вже в новому році і в його квитку не буде вказано ім'я і прізвище, на залізниці обіцяють врахувати. Тож проблем із посадкою таких пасажирів бути не повинно. Введення іменних залізничних квитків транспорту приміського сполучення не стосується.